Немає Європи без України. Палка промова Дональда Туска у Верховній Раді. З Архангелом Михаїлом чи без? Яким має бути герб Києва? Втрата у світі моди. Пішов з життя Карл Лагерфельд. Просто зараз говоримо про події вівторка. З вами Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Не вчіть українців бути Європою, вчіться у них, що таке бути європейцями. Президент Європейської ради Дональд Туск виступив з потужною промовою в українському парламенті українською мовою. Це засідання приурочене початку збройної агресії Росії. Серед присутніх перші особи держави, європейські політики, військові та волонтери і наша знімальна група. Ось репортаж з Ради. Шанувати хвилиною мовчання наших героїв. Засідання Верховної Ради розпочинають хвилиною мовчання. Згадують усіх загиблих під час розстрілів на Майдані і полеглих захисників України на Сході. Першим виступає Дональд Туск. Президент Європейської Ради говорить українською, каже, українці вистояли в найважчий період історії. Європа ніколи не визнає російську анексію Криму і не відмовиться від санкцій, аж поки Росія не виконає свої зобов'язання. Також Європейський Союз не змириться з жодним актом насильства в Азовському морі. Зроблю все, аби в цьому Європейський Союз залишався єдиним. Немає справедливої Європи без незалежної України. Немає безпечної Європи без безпечної України. А простіше кажучи, немає Європи без України. Андрій Парубій зазначив, в 2014-му не тільки в Україні, а у Європі не знали, як реагувати на порушення РФ міжнародного права. Утім, саме ці дні спікер парламенту називає початком боротьби за незалежність. Ми точно знали, що це боротьба не лише за Україну, за життя, свободу і гідність українців. Ми знали, це війна за весь вільний світ. Українські добровольці прямо з Майдану рушили на передову. Дякує захисникам України і прем'єр Володимир Гройсман. За його словами, в 2014 році держава вистояла, хоч і була надто слабкою. Сьогодні я вкотре хочу подякувати кожному герою нашої держави. Всім тим родинам, які понесли і несуть втрати наших воїнів. Кожному українцю, який вистояв, який демонструє згуртованість і силу нашої держави. Петро Порошенко наголосив, що жодна країна не сплачувала настільки великі жертви за свою незалежність. І треба завжди пам'ятати, що ми живемо в неоплатному боргу перед нашими героями. І цей борг спонукає нас, що ми зобов'язані зробити все, щоб їхня боротьба виявилася немарною. Ми завжди маємо боротися за наш цивілізаційний вибір. За повернення України в родину європейських народів. Президент України подякував Дональду Туску за підтримку України усі ці роки і заявив, наша перемога у війні залежить від єдності та рішучості партнерів України. Одразу в парламенті за присутності не тільки українських, а й європейських політиків Петро Порошенко підписує зміни до Конституції про стратегічний курс України до ЄС і НАТО. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. Допомогти звільнити українських моряків та інших політв'язнів з кремлівського полону. Збір підписів з таким зверненням до генерального секретаря ООН ініціювали українські діячі культури, громадські активісти та науковці. Ідею обговорили сьогодні з Петром Порошенком. Такий документ, за словами президента, озброює українських дипломатів, які зараз відіграють не менш важливу роль, аніж воїни на фронті. За дуже стислий термін зібрано майже 25 тисяч підписів. Ми говоримо не лише про 24 українських героя. Ми говоримо про Сінцова Олега, ми говоримо про Сущенка, ми говоримо про Балуха, ми говоримо про Кольченка, ми говоримо про кримських татар,
які зазнають тортури лише за те, що вони відмовляються брати російські паспорти, тримають в серці Україну і не готові йти на співпрацю з окупантами, і є предметом гордості всіх українців. І ми будемо робити кожен на своєму місці максимум для того, щоб повернути хлопців додому. Цей документ Петро Порошенко збирається передати Антоніо Гутерешу особисто. Сьогодні він відлітає до Нью-Йорка, де за наполяганням України відбудуться дебати в Генасамблеї щодо ситуації на Донбасі. Президент наголосив, що в документах ООН зараз використовують саме термін «окуповані Росфедерацією українські території». І це надзвичайно важливо для захисту позиції України з точки зору міжнародного права. І до ситуації на сході країни. Від опівночі окупанти поновили атаки на українські позиції. Подальше загострення обстановка спостерігається на Приморському напрямку. Понад 200 пострілів з артилерії 122-го калібру ворог здійснив по оборонцях Водяного. Під масований артобстріл потрапили захисники Лебединського. За минулу добу бойовики випустили майже 120 снарядів та мін. Російські наменці з гармат обстріляли Лебединське та Водяне на Приазов'ї. З великокаліберних мінометів гатили в районі Катеринівки і Новотошківського на Луганщині. За добу ворожих 12 обстрілів, 4 армійців поранено. У відповідь українські військові знищили 9 бойовиків. Окрім того, як вздовж українсько-російського кордону, так і на окупованих територіях росіяни проводять масштабні військові навчання. За даними розвідки, ворог готує загострення перед президентськими виборами. Сили операції Об'єднаних сил приведені у підвищену бойову готовність. Руслан Сміщук докладніше. Ворог вчора та сьогодні розпочав обстріл позиції Об'єднаних сил зі ствольної артилерії. Передбачається суттєве загострення обстановки. Всі військові частини об'єднаних сил мають мати готовими до застосування резерви. Один із полігонів прифронтової зони. Сьогодні тут відбуваються навчання із координації спільних дій за участю тих підрозділів та видів озброєння, які зазвичай не застосовуються на лінії фронту. Розпочати командно-штабне навчання з практичним тренуванням військових частин. Це 8-ма і 20-та загальної військової армії Збройних сил Російської Федерації. Їх військові частини знаходяться безпосередньо в безпосередній близькості вздовж державного кордону. Крім того, сьогодні тренуються різноманітні підрозділи резерву. За легендою навчань, супротивник спробував прорватися на окремій ділянці фронту. Для нейтралізації загрози застосовують бронетехніку, артилерію та навіть авіацію. Щодо підготовки їх до ведення сучасного. А вже після того під прикриттям артилерії, танки та інші панцирники добивають ворога. Наразі різноманітні резервні та відведені згідно з мінськими домовленостями підрозділи перевіряє командування операції Об'єднаних сил. На час проведення масштабних російських навчань і уздовж кордону, і на непідконтрольних територіях українські війська на піку швидкісного реагування. На півгодини на нашій техніці ми будемо дуже швидко, щоб відразити удар ворога. Також, за даними української розвідки, російські найманці у березні напередодні президентських виборів готуються загострити ситуацію тут на сході. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». У Чорне море увійшли кораблі постійної протимінної групи НАТО. Це флагман підрозділу плавбаза ВМС Німеччини «Вера» з румунським і болгарським мінометральщиками. За даними Міністерства оборони Німеччини, плавбаза у Чорному морі відвідає порти Бургас і Варна в Болгарії. Минулого тижня генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Альянс буде нарощувати військову присутність у Чорному морі у відповідь на порушення Росією міжнародних норм. Одне з таких – зведення Москвою мосту над Керченською протокою.
Понад 6 мільярдів доларів втратили російські експортери через санкції у 2018-му. Такі дані Мінекономрозвитку РФ оприлюднив Інтерфакс. Найбільше постраждала запорєбрікова металургійна промисловість. Її збитки оцінюють у майже 4 мільярди доларів. Обмеження позначились також на сільському господарстві, хімічній та автомобільній галузях. На кінець 18-го санкції проти Росії запровадили 62 країни. Найбільше – Євросоюз, Україна, США та Індія. Санкції США завадили росіянам запустити в серію пасажирські літаки МС-21. Це визнав керівник державної корпорації «Ростех» Сергій Чемезов. За його словами, американці зупинили постачання композитних матеріалів. Тож, з огляду на брак необхідних компонентів, термін запуску серійного виробництва МС-21 перенесли. Він мав стати першим середньомагістральним лайнером, створеним у пострадянській Росії. А подовжене композитне крило – однією з його конкурентних переваг. У Венесуелі теж порахували збитки від американських санкцій. За словами віце-президента з планування Рікардо Мендеса, країна тільки за останні 3 роки втратила 38 мільярдів доларів. Показник ВВП скоротився на 23 мільярди. І ще 15-те Венесуела позбулася внаслідок блокування роботи нафтової компанії, яка працювала на території США. Через катастрофічну ситуацію в економіці вже понад місяць у Венесуелі тривають спроби змістити президента Ніколаса Мадуро. Цей сценарій підтримують більшість країн Заходу, проти виступає Росія. За даними ЗМІ, наприкінці січня з Москви у Каракас вилетів вантажний «Боїнг» з золотим запасом Венесуели та грошима для Мадуро. США та Китай у пошуках примирення у торговельній війні. У четвер та п'ятницю у Вашингтоні пройде 7-й раунд переговорів. Сторони зустрічалися минулого тижня в Пекіні, однак владнати умови подальшої співпраці не вдалося. Торговельна війна між Вашингтоном та Пекіном триває з літа. США запровадили мита на імпорт товарів з Китаю вартістю 50 мільярдів доларів на рік за ставкою 25%. Пекін відповів дзеркально. Восени Америка пообіцяла застосувати таку ж ставку на китайські товари вартістю 200 мільярдів. Нововведення запрацює в ніч із 1 на 2 березня. Подвійний теракт у сирійському Ідлібі. Щонайменше 24 людини загинули, ще понад півсотні постраждали. Серед жертв 4 дітей. Напередодні у годину пік у центрі міста підірвався автомобіль. Згодом, коли машини швидкої вже прибули на допомогу, поруч вибухнув мотоцикл. Хто влаштував теракт, поки що невідомо. Ідліб – один із небагатьох регіонів, неконтрольованих Асадом. Сполучені Штати та Європа знову сперечаються. Цього разу через бойовиків терористичної організації «Ісламська держава». Дональд Трамп закликав європейські країни репатріювати своїх громадян, які брали участь у бойових діях у Сирії. Якою була відповідь Європи, розкаже Тетяна Логунова. Забрати своїх громадян додому Дональд Трамп закликав європейців через соціальні мережі. У Твіттері він написав, що американські військові захопили в Сирії 8 сотень бойовиків-іноземців терористичного угруповання «Ісламська держава», серед яких громадяни Німеччини, Франції, Великої Британії та інших країн. Тепер США очікують, що європейські держави заберуть полонених на батьківщину і віддадуть під суд. Якщо ж цього не станеться, бойовиків можуть відпустити на волю. Першими на вимогу Дональда Трампа відреагували у Брюсселі, мовляв, це не до них. Єврокомісар з питань безпеки заявила, питання репатріації – це компетенція держав Євросоюзу. Тобто кожна окрема країна сама вирішуватиме, чи приймати своїх громадян назад. Остаточно визначилася поки що тільки Данія. Там заявили, забирати бойовиків не будуть, нехай вони відповідають перед судом країни, де чинили злочини. Франція, Німеччина та Велика Британія загалом готові, але за умови, якщо будуть зібрані докази, які дозволять відправити репатріантів під суд. Провести з цього питання переговори і знайти рішення, пропонує Люксембург. Такі питання у Твіттері не вирішують. Так, є проблема, і ми в Європі про неї знаємо. І щоб знайти рішення, ми повинні почати переговори, а не постити твіти. Тим часом сирійські курди запропонували інший варіант. Вони закликали ООН створити міжнародні спеціальні трибунали для засудження іноземних бойовиків ІДІЛ. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини, німецьке бюро телеканалу «Інтер».
У Закарпатському Солотвині пенсіонери, мешканці двох багатоповерхівок, уже майже 15 років живуть без ліфта. Деякі жителі роками не виходили з власних квартир. У селищній раді кажуть, самі винні. В чому проблема, розбиралися мої колеги. Сидить на балконі, рахує автомобілі, споглядає перехожих і тільки уявляє, як нині виглядають вулиці рідного селища. Адже щонайменше 5 років Анна Сабо не виходила з власної квартири. Паралізувала цю сторону мені. І руку, і ногу. І вийду на площадку з палкою, тільки на площадку. Там походжу до сусідки Домітіної. І обратно. Сусід Анни Юрій із 8-го поверху так само жаліється на біль у ногах. Каже, що піти по хліб чи ліки витрачає майже годину. Ліфт у їхній багатоповерхівці не працює роками. Та найскладніше, коли треба відвести у лікарню дружину. Вона прикута до ліжка. Якщо треба було понести на операцію, на скамейку, 4 чоловіка і помагаємо пішком. І пішком наверх. У селищі Солотвино дві багатоповерхівки, у них мешкають понад 300 людей. Люди кажуть, ліфти не працюють уже 15 років, відтоді, як солотвинський солерудник передав будинок на баланс селищної ради. 9 років тому підйомники пройшли капітальний ремонт. 210 тисяч гривень виділив спонсор. Для того, щоб вони постійно, кожен день працювали, треба утримувати одного ліфтера і заплатити за... Ну, за обслуговування. Ми запропонували тим мешканцям, щоб вони зібрали гроші для експлуатації ліфтів. З 2060 року по сьогодні вони то не можуть зібрати гроші. Голова ОСББ запевняє, селищна рада готова оплатити нову експертизу ліфтів. Забезпечити їх роботу погодились ліфтери сусідньої лікарні. Однак щомісяця платити 3000 гривень за обслуговування мешканцям не під силу. Лишилися тільки бюджетники і пенсіонери, дуже багато пустих квартир. І вони не у змозі оплатити безперебійну роботу ліфтів. Отож, мешканці солотвинських багатоповерхівок сподіваються на допомогу лише селищної ради та депутатів. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Вже цього року Україна перейде на міжнародний формат оцінювання дітей з особливими освітніми потребами, повідомила Марина Порошенко під час поїздки на Запоріжжя. Перша леді зустрічалася з фахівцями і вихованцями кількох сільських шкіл. Вона розповіла, в рамках національної реформи інклюзивно-ресурсних центрів розроблені нові методики, які допоможуть комплексно оцінювати сильні і слабкі сторони розвитку дитини з особливими потребами. До речі, Запорізька область стала пілотною в реалізації проєкту інклюзивної освіти. В регіоні до програми вже долучили 183 школи, де навчаються 800 таких дітей. Пішов зворотній рух, коли самі батьки забирають дітей з інтернатів, із спеціальних навчальних закладів і приводять їх в інклюзивні школи. Оце і є основний показник якості інклюзивної реформи, коли батьки повірили і віддали своїх дітей в надійні руки. Київська міська рада планує оновити герб Києва. Для цього оголошують конкурс. Чинний герб був затверджений ще у 95-му році. Однак виявилося, що таких гербів з Архангелом Михаїлом у столиці два. У геральдичних колізіях розбиралися мої колеги. Уже майже чверть століття герб Києва прикрашає Архангел Михаїл, щоправда, авторства двох художників – Соломенського та Куровського. Щоб урешті-решт затвердити єдину офіційну емблему столиці, оголосили конкурс. Наразі утворена робоча група, яка має поставити крапку у питанні з гербом. Наразі ми маємо ситуацію, коли використовується практично два різних герба. Потрібно визначити, який є офіційний в міської ради. Сама робоча група відкрита. Будь-хто, хто має думки з цього приводу, може до неї доєднатись. Проте історики стверджують, що герб – це історичний спадок, ідеологію якого змінити не можна. Зображення Архангела Михаїла зустрічаються на початках київських князів і ще у домонгольські часи, а за керування Ярослава Мудрого образ святого вперше з'явився у Софії Київській. Тож нагальної потреби змінювати столичний герб фахівці не бачать. Натомість радять удосконалити наявний. Можливо, змінити іконографію потрібно було б це, да, тому що він такий промальований, не зовсім ідеальний. Але змінювати ідеологію, на мене питання.
Чому це потрібно робити і взагалі з яких міркувань це виходить? Думаю, що зараз є така потреба в цьому. Просто я не бачу такої потреби. І не бачу таких от необхідностей, щоб це сісти і це зараз міняти і це все переробити. Кожен з-поміж двох сучасних гербів має свої недоліки, кажуть фахівці. Адже обидва не відповідають вимогам європейської геральдики. Знавці пропонують альтернативу. Є вже традиційне усталене зображення Архангела Михаїла. Вигадувати щось додатково, ну, скажімо так, можна, але чи варто. Річ у тім, що крім нього також є, існує як знак старовинного київського міського самоврядування, магістрату з 15-го десь століття, це зображення арбалету або лука. Тому, власне кажучи, можна поєднати, і були спроби, власне, поєднати Архангела Михаїла і зображення арбалета, тобто дві традиції київської символіки. Київська міська рада спільно з Українською геральдичною асоціацією вже затвердили технічні умови конкурсу. Там наголошують, у зображенні нового столичного герба неодмінно слід зважати на історичні традиції. І запевняють, свій варіант на конкурс можуть запропонувати усі охочі. Гліб Гаврилов, Анастасія Шапаренко, Юрій Романюк та Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал Інтер. Буржуйка у салоні легкової автівки. На Одещині сільському винахіднику набридло мерзнути у власному авто, і він почав опалювати машину дровами та вугіллям. Як це працює, бачили наші кореспонденти. Чорний дим над трубою, щось дивне, їздить вулицями села Кошари під Одесою. Місцеві вже знають, це сусід-винахідник Анатолій Білоус. Своє стареньке авто він обладнав піччю з димоходом. Ну, очуміли ручки. Дим пішов, значить, поїхав. Дима нет, машина стоїть. Понимаєте, бензин дорогий. А так буржуйчики собі запалив, тепленько в кабіні, нормально. Анатолій, водій за професією, пояснює, встановити буржуйку змусило життя. У машині зламалася заводська піч, на нову не було грошей. Однак холодними вечорами потрібно було зустрічати з роботи дружину. Вона працює у сусідньому селі. Так, туди їду тепло, а це коли морози. Назад їду тепло. Ну, економні, звісно. Даже вот любую я найду, корову, там, не знаю, ветки, лоза, любая она говорит. Працює буржуйка на вугіллі, на дровах і довго тримає комфортну температуру в салоні. Дружина Катерина таку турботу чоловіка оцінила. Він взагалі дуже внимательний і дуже, ну, як настоящий мужчина. Ілон Маск з Одещини запевняє, усе законно та безпечно. Відкритого полум'я в салоні немає, все ізольовано, та й вогнегасник завжди під рукою. Проблем з правоохоронцями поки що не було. А ось односельці здивовані. Я просто не чекав, думаю, ну що такого смішного, ну буржуйка стоїть, ну як тепло, що можна їхати там. Поняв одно, що ну трохи тяжеловато стало жити. Ну, люди хоч посміються від цього, відвлікуться від проблем своїх в такому от плані. Але винахідник на цьому не зупиняється. Уже намагається куховарити на такій печі. Потрібно лише доопрацювати пристрій. Воно чай кипятить, макарони варить, картошку жарить. Ну, щоб не падало. А так воно як падає. І ще не доділено отут, от цю частину. Ну, чуть-чуть треба кусочок жестянки перевірити просто і все. У соцмережах уже жартують, вигадку треба показати Ілону Маску. Мовляв, як йому таке? А сам Анатолій найближчим часом планує здивувати земляків ще одним ноу-хау, яким саме наразі тримає у таємниці. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал Інтер, Одеська область. Світ високої моди прощається з Карлом Лагерфельдом. Всесвітньо відомий кутюр'є помер у Франції, йому було 85. Німець за походженням, Лагерфельд зробив свою запаморочливу кар'єру у Франції. Найбільшої слави модельєр зажив як головний дизайнер і креативний директор модного дому «Шанель». Хоча за життя встиг попрацювати не з одним світовим брендом. А 84-го заснував власний дім моди. Митець створював одяг, парфуми, також прославився як фотограф. Білосніжне волосся, зібране у хвіст, темні окуляри і завужені костюми – візитівка стилю Лагерфельда з кінця 70-х. Дизайнер ніколи не був одружений і не мав дітей. Легендарний гурт «Квін» виступить на цьогорічній церемонії вручення «Оскара». Солістом буде американський музикант Адам Ламберт, який співпрацює з учасниками оригінального складу «Квін» з 2011 року. Біографічний фільм «Богемська рапсодія» про життя вокаліста цього гурту Фредді Меркюрі претендує на 5 «Оскарів». Церемонія нагородження відбудеться цієї неділі.
Китай планує запустити у космос сонячну електростанцію. За задумом науковців, вона там збиратиме сонячну енергію і передаватиме її на Землю за допомогою лазера. Це значно ефективніше за земні сонячні панелі, адже станція у космосі не залежатиме від погоди та пори року. У китайському місті Чунцин вже почали зводити експериментальну базу, яка вловлюватиме лазерний промінь. Перший прототип станції планують запустити до 2025 року. Ну, а вже всередині 30-х років людина висадиться на Марс. Принаймні, такі терміни для експедиції на Червону планету оприлюднили в НАСА. Ну, а до того, зазначили в Національному управлінні, є над чим працювати. Необхідно розробити технології для багаторазового використання техніки на Марсі, провести низку перевірок надійності, щоб зменшити ризики космічних польотів. Планують, що перша експедиція перебуватиме на Марсі 2 роки. І на цю годину у нас все. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць о 20-й. А я прощаюся з вами. Гарного вечора.